Добрий ранок, Катерина Супрун, Олександр Чіш, 30 січня, вівторок. Ще, получається, місяць і зима календарна закінчиться. А Я в нас сьогодні не майже приду. 250 тисяч, вибач, я просто не витримала. 249 тисяч 803 гривні на зборі гільза Залужного. Ви що, не за Це, Залужного? це сума, яка мене примушує рефлексувати, назвемо це так. Тому що вона нерівна. Давайте, по-перше, 49% зараз от прям буде 50, коли вона вирівняється. Я впевнена, що вона вирівняється. А по-друге, за кожні 100 гривень закинуті на цей збір розігрується гільза 122-мм артилерійська з підписом Залужного. Так що не стримуйте себе. Головна мета, звісно, зібрати 500 тисяч гривень, які підуть на Збройні Сили України. Кожен донат в 100 гривень – це можливість отримати таку гільзу. Це все правда. Тому долучайтесь, будь ласка. Маленьких донейтів не буває. В будь-якому разі, будь-яка сума, вона піде на користь, а гільза то вже таке, це як бонус, так би мовити, в цьому зборі. Таке вже в нас життя, що приходиться робити це, але інших варіантів особливо нема. Я що хотів сказати, що я сьогодні не підготував ліричний вступ. Я же творча людина. Точка. Я же творча людина, а воно не завжди виходить щось придумувати. Слухай, воно нам насправді... Я вчора ввечері читала новини і така, добре, що це не наш ефір. Спасибо. Спасибо велике, спасибо, що я працюю на мілітарному, там, де люди тупо просто чекали офіційного повідомлення. Просто хоч якогось офіційного повідомлення. Господи, Я про Залужного і все інше. 250 тисяч 3 гривні, 50% від збору, вже більше, вже далі ви сипете. Клас, спасибі. Отак ми і пройшли цей рубіж, так би мовити. І просто я не знаю, що має статися з українськими журналістами, щоб вони перестали реагувати на заяви окремих осіб і окремих телеграм-каналів. Просто припинили це. Просто крапка. І окремих політиків, які перестали бути політиками. Це окремі особи в моєму розумінні. Тобто він перестав бути політиком, став особою якоюсь, просто якась людина, громадянин України. Так, якщо ти вже сказала він, давайте скажемо... Борислав Береза, я не соромлюся назвати ім'я, нічого не станеться. Я ж не про те, я про те, що там... Пекельний вогонь. Ти знаєш, що дивиться нас від Японії до Сіетла, і, можливо, вони за всіми цими тонкощами і перипетіями не встигають слідкувати. Тому, Борислав Береза написав якусь дурню, її почали поширювати, і... Дивись, там просто вчора редактор одного медіа писав про те, що, Борислав Береза написав це в публічний простір, але до нього, як до редактора, заносили це з різних сторін, абсолютно різні люди в якоїсь неймовірній кількості інформації. Тобто просто хто перший показало там, де тонко, кого першого прорвало, так би мовити. А потім... з іншого боку, це говорить про те, що якщо це правда, що інформація поступала з різних джерел, то це інформаційна атака називається. От і все. Мається на увазі, що не так багато медіа зателефонувало Нікіфорову. Можливо, і не одне, можливо, ще хтось телефонував, звісно. Я не знаю, то я ж не відслідковую телефон Нікіфорова, але менше з тим. Просто... І плюс ще окрема тема – це наші прес-служби в відомстві, які не можуть нічого відповісти, бо не знають інформації.
Ну, от вам і ліричний вступ. Я не знаю, Так, що поняв. тут. Мені було очевидно, що він буде саме такий. Да? Ну, хорошо. Е, ну, я не знаю, що коментувати. А потім ще з'являються фотографії Валерія Залужного з Сергієм Шапталою, які, ну, типа, селфачі в кабінеті, типу, все окей, але що це значить, не зовсім ясно. Це просто фотографія. Ну, от, а всі такі, це що, прощальна фотографія, чи ні? Чи що це означає? Господи. Чи це означає, що продовжуємо працювати, чи що це, ну, а як це трактувати, і там це, ну, і це ти просто такий. Тільки відійшли від однієї інформаційної біди, так одразу нам друга. Так і живемо. Так що, ну, я не знаю, і немає рецепту, як вберегти кукуху в цих ситуаціях. Тому що ми сьогодні до ефіру з Сашком говорили, я сьогодні, наприклад, півночі не спала, бо я кожну годину прокидалася і перевіряла, чи не злетіли стратегічні бомбардувальники з ракетами. Не злетіли? Не злетіли. А тепер не злетіли, і тепер не злетіли. А тепер знову не злетіли. Ну, і отак от всю ніч просто. І тут іще оце, і кукуха така: о, здравствуйте, ви як там взагалі? Ну, я не знаю, нема рецепту. Ну, бачиш, ви сьогодні паралельні з пані редакторкою, яка мені вранці повідомила, що, значить, їй теж у вісні чулися звуки вибухів, прокидаєшся, оце лізеш в телефон, перевіряєш, а нічого нема. А потім Ну, я без знову так. звуків вибухів насправді, але все одно. Ну, от ну і ці всім. блуждаючі шахеди ще по всій Україні вночі теж. Ти теж це читаєш і такий, та йо-майо. Ладно, ми постійно не буду піднімати цю тему, це там потім окремо поговоримо про оцінку певних професій. Так, шахеди блуждаючі вночі, їх було більше, ніж позавчора вночі, хоча вони 35. активніше, Їх активніше було 35. Чого 35? Їх було всього 35, а знищили 15. Да. Значить, у ніч на 30 січня 24-го року ворог атакував 35 шахедів, коротше, було. Давайте так, бо у мене з числівниками вічна проблема. 35. О, Так, Віра ідеально. Григорівна, вчителька української мови на небесах, мене перехрестила зараз. 35 шахедів, коротше, було з 3 напрямків: Приморсько-Ахтарську, де та вся історія, Курськ, Чауда, Крим, та 2 зенітними керованими ракетами С-300 по Донеччині вдарили силами та засобами повітряних сил. У взаємодії з ППО Сил оборони знищили 15, ну, от лише менше 50%, бачите. В межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. Можете, не на ту треба було реагувати, а на шахеди. Ну, менше з тим, це такий чорний гумор. Частину ударних БПЛА ворог спрямував по прифронтових територіях. От вам і причина, тому що вже багато разів казали, що коли вони б'ють шахедами по, ну, умовно кажучи, по лінії фронту, да, і при фронтових територіях їх просто не встигають збивати, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з Російською Федерацією. До відбиття, ну, значить, як завжди, залучили авіацію, зенітно-ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи. Ну, от така от нічка була для сил протиповітряної оборони.
Також є загальні бойові втрати противника станом на сьогоднішній ранок. Ой, так, а де це в мене воно? Хвилинку загубилося. Значить, і повідомляє нам Генеральний штаб, що орієнтовні втрати – це мінус 960 окупантів, 384 140, мінус 10 танків, мінус 29 бойових броньованих машин, мінус 31 артилерійська система, мінус 3 засоби протиповітряної оборони, мінус 1 літак, мінус 35 безпілотників оперативно-тактичного рівня, мінус 42 одиниці автомобільної техніки та цистерн з паливно-мастильними матеріалами і мінус 1 одиниця спеціальної техніки. Так, я щось пропустила повідомлення про збитий літак. Секундочку. Я теж пропустив. Ми сьогодні паралельно працюємо. Ні, та я просто, я вчора слідкувала за всіма 332, новинами, але літак. літак. Ну, літак. Не знаю. Це офіційне повідомлення. Значить, десь збили літак. Або хтось зазвичай дійсно про літаки ми дізнаємося. Це зараз не часто буває. І з'являється якась попередня інформація, що десь там щось збили. Ну, от літак. Або хтось, коли писав повідомлення, циферку не там поставив, не знаю. Або збили. Тут два варіанти. Або збили, або не збили. Розумієш? Інших варіантів нема. Ну, просто достатньо яскрава подія. Ну, тому і дивно, що вона пройшла повз нас з тобою. Так. Поїхали далі. Нагадаємо, до речі, що сьогодні у нас вівторок. Ну і враховуючи те, що відносно спокійно відбули ми цю ніч, у нас сьогодні буде Андрій Зеленський. Підключиться до нас, тому ставте вподобайки, будь ласка, під етером. Продовжуйте донейтити на цей збір, будь ласка. Якщо є можливість донейтити на проєкт, біля мене QR-код, то... Тут рветься до нас в ефір хтось. Прям вривається. Ну, тоді... Що ти хочеш? Ти хочеш отак стати? От скажи тобі, отут треба. Кокосу треба поставити вподобайку, я вважаю. Я вчора рятувала кішку на вулиці. Я йшла по вулиці, розказую, йшла по вулиці. І по вулиці йшла кішка. Але там така дуже багато машин, і шумно, і з одного боку машини, з іншого боку забор. І кішка, очевидно, злякалася, а вона не знала, куди їй йти. Я їй показала, де можна сховатися від цього всього, бо якби вона вибігла на дорогу, то... Ти їй показала, як пройти в укриття? Так, саме так і відбулося. Бо вона перелякана була, і я подумала, що насправді достатньо небезпечно їй там бути. Так що ви на маленьких дивіться. Вони хороші. Там халівар піднявся через те, що хазяйка кота Степана написала, що він через вибухи потрапив в лікарню. Ну, він злякається, кіт просто. І там халівар піднявся: от, що ви пишете про кота, люди втрачають людей і так далі. Ну, так ніхто ж не каже, що кіт важливіший за людей чи щось таке інше. Просто русня настільки кончена, що у нас тварини страждають через русню так само. А воно ж мале, ти ж йому не поясниш, що відбувається. Йому просто страшно. Так, кіт? Тому я постійно і говорю, що зараз всі притулки для тварин переповнені, і якщо у вас є відповідальність, але це важливий момент, то ви можете собі взяти якогось хвостатого чи, не знаю, Вухатого. вухатого. В притулку у Львові я бачив чи кондора, чи якогось такого. Такого, звісно, ви не візьмете. Це такий великий, так, кіт? Ну, великий. Це великий. Кондор, ні, це не кіт, це кондор, це птах такий. Птах.
То я думала, все, я розряду переплутала. цих орлів, Ну да, з таким носом такого не таким. такого не візьмеш. Да, але котика-песика взяти можна або когось іншого. Тим більше там Я думала, багато. це кіт такий, знаєш, на високих лапах такий, у нього ще китиці, не рись, а інший. Да. Значить, ти згадала про русню. Короткий огляд новин з рубрики, блукаючої рубрики «Білгород в огнях» непостійної, ну, бо так вже є. Розважаєв, значить, нам Розважаєв це той з Крима, чорт. З Севастополя. Севастополя, да. Нам повідомляє, що за попередньою інформацією сили ППО збили БПЛА над акваторією в районі Бельбека. Все службы приведены в состояние боевой готовности. Спасательная служба на данный момент не фиксирует повреждения инфраструктуры. Прошу всех сохранять и доверять. Вот. Якісь події відбувалися. Далі, не тільки одним Бельбеком, тому що так само була пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку с применением БПЛА самолетного типа, уничтожен над территорией Навлинского района силами ПВО, Министерства обороны. Пострадавших и разрушений, конечно же, нет. От. Ну і завершуємо цей блок повідомленням від Мінвбивства Російської Федерації. Близько, так, около 20:30 пресечена, конечно же, один и той же пишет, пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку по объектам на территории Российской Федерации с применением реактивной системы залпового огня «Ураган». ПВО уничтожило 3 реактивных снаряда. Какие они талантливые. РСЗВ «Ураган». Да. Ну, ты ж начинаешь думать, а люди не думают. Ні, ну це можна, все всім можна збити. Воно стріляє, воно летить. Ну, типа, це якщо Ну, когда так. в тебе летить артснаряд, если по нему стрельнуть из автомата, то, возможно, ти потрапиш. Ну, да, я ще кажу, що воно летить, воно стріляє. Це, типа, будь-якою зброєю можна, ну, це ж таке діло. Да, ну виглядає не дуже переконливо. Ну, ладно. Ну, збили так збили, що тут поробиш. Вони ж там все збивають. Дізнаємося потім на супутникових знімках. Да, постраждалих нема, значить, інфраструктура ціла, все просто Нічого не прекрасно. відбулося, так? Нічого не відбулося. Так, а от що точно відбулося на Росії, і тут я зараз без гумору говорю, повідомляють про те, що відключили мобільний інтернет. Російські, ну, російські ЗМІ, ви розумієте, в тих кавичках. Комерсант повідомив, що Міністерство цифрового розвитку Росії зобов'язало російську владу в Ленінградській, Новгородській і Псковській областях, ну, чомусь саме в тих областях, де з'являлася інформація про ураження там різних об'єктів інфраструктурних, назвемо це так. Зобов'язало, значить, владу заблокувати інтернет-зв'язок 4G LTE до 30 січня. І говорять вони про те, що це вони намагаються переналаштувати систему боротьби з безпілотниками та ППО. Роботи були заплановані на федеральному рівні, бла-бла-бла. Я цілком припускаю, що вони дійсно намагаються якось покращити свою роботу. Ми вже показували мільйон сюжетів про те, що ну, їхня РЕП насправді працює, що вона потужна. І вони пристосовуються до обставин. Про це говорять зараз всі військові, що вони швидко вчаться.
в усьому. Тому от така штука. Ти там як? Е, Розвисай. Та ні, просто надходить інформація і ага. От. Куди? Мені нікуди нічого не надходить. Яка інформація? Давай розказуй. Так зараз це ж треба все підготувати, коли вона надходить під час етеру. Значить, з'явилася інформація від Сергія Лисака, це Дніпропетровська обласна військова адміністрація, але вона не з'являється в версії. Тому я так просто словами зачитаю, що вночі агресор спрямував БПЛА на Криворіжжя. Один шахет оборонці з ПВК «Схід» збили. Да, дякую, Шунь. Один шахет збили, інший поцілив по цивільній інфраструктурі. Виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. Червоногригорівську громаду, що на Нікопольщині, ворог обстріляв з артилерії, пошкоджений приватний будинок, 3 господарські споруди, авто, всюди без загиблих і постраждалих. Ну, Червоногригорівська громада, вона на березі Дніпра. Я думаю, що той шахет просто складно збивати, коли він злітає і просто прилітає до тебе ледь не за декілька хвилин. От така річ у нас відбулася. Так, друзі, не забудьте Херсонські портали повідомляють, я додам просто до цієї, що минулої доби Російська Федерація обстріляла Херсонщину 67 разів, 272 снаряда випустили з різного виду озброєння. Ага, ну от і шахедами атакували, це те, про що ми говорили. На жаль, через обстріли 1 людина загинула, 2 людини поранені. Така от. Я просто хотіла неприємна. нагадати, що єдине, що ми можемо в цій ситуації робити ефективно, це підтримувати Збройні Сили України. Хочете через нас, хочете через інші фонди великі, тому не стримуйте себе в будь-якому разі. Це дуже важливо – допомагати Збройним силам всіма можливими способами, які нам доступні. Можна самим, хочете самі. Дрони збирайте, окопні свічки можна робити, можна відправляти військовим смаколики, це також ніколи не зайве, шоколадки, і всякі кава і все інше, це все також треба. Тому можна знайти спосіб бути корисним і доречним. В цій ситуації є наш збір на 500 тисяч гривень, в якому розігрується гільза з підписом Валерія Залужного. Кожен донат в 100 гривень братиме участь в розіграші, в цьому в рандомайзері будуть обиратися, рандомно буде обиратися людина, яка виграла, тому чим більше донатів 100 гривень, тим більше шансів отримати цю гільзу. Так що ми вже подолали позначку 50% цього збору, 250 300 гривень вже станом на зараз є, і буде круто, якщо буде більше. Ну так, да, це правда. Тому ми, напевно, увімкнемо Володимира Зеленського з його вечірнім зверненням до українського народу, поки ви будете поповнювати цей фонд, за що і ми, і особливо військові, будуть вдячні. Бачите, коли у них є можливість записати вам подяку, вони це роблять, щоб ви не думали, що ці гроші йдуть кудись в інше місце. Але це не завжди можливо, бо наші знайомі, вони служать в таких підрозділах, що, всяке можна і не получиться записати подяку, проте гроші підуть на смерть ворогам. Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Підсумки цього дня. Перше, вранішній селектор були, як зазвичай, доповіді з усіх напрямків державної роботи, військові щодо ситуації на фронті, щодо кожного напрямку інтенсивних боїв, розвідка, поточні питання, окрема увага, звичайно, тому, що робить ворог, як тисне на своїх сателітів. Я вдячний усім нашим фахівцям, які здобувають для України актуальну спеціальну інформацію. Окрема розмова щодо дронів. Питання виробництва, питання постачання, забезпеченості підрозділів. Зрозуміло, що це одне з головних завдань року – випереджати ворога у якості роботи з дронами. Чим успішніше українські дрони від FPV до стратегічних, тим більше життів наших воїнів ми збережемо. Друге, провів нараду з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, по суті, стратегічну нараду щодо усього першого півріччя у роботі з нашими сусідами в Євросоюзі. Проговорили заплановані деталі міжурядової співпраці із Польщею, Словаччиною, Чехією, Румунією та Болгарією. Домовленості, які вже є, домовленості, яких маємо досягнути. Дуже змістовно. Лідерство у політиці сусідства – це те, що додає лідерства всій державній політиці. Я вдячний кожному з наших сусідів, кожній країні і кожному лідеру, які готові до цілком прагматичних та взаємовигідних відносин та підтримують реалізацію наших домовленостей. Продуктивність із кожним сусідом в Євросоюзі потрібна. Сьогодні, до речі, пройшли перемовини із міністром закордонних справ Угорщини на рівні керівника Офісу Андрія Єрмака та міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Я вважаю, правильні перемовини, взаєморозуміння і продуктивність у відносинах – це наш пріоритет. І також проговорили з главою уряду України заплановану роботу із донорами, зустріч відповідної координаційної платформи донорів тут, у Києві, а також заплановані конференції з реконструкції України, які відбудуться у лютому в Японії та у червні у Німеччині. На все півріччя українська позиція буде представлена достойно. І третє, за сьогодні говорив з прем'єр-міністром Греції, подякував за те, що Греція з нами, зі справедливістю та з міжнародним правом. У захисті від російської агресії принциповим є голос кожної нації, яка цінує мир і безпеку, так само, як і ми. Обговорили з паном прем'єр-міністром подальшу співпрацю України та Греції, двосторонню, а також і на рівні всієї Європи, в інституціях Євросоюзу, а також в Балканському регіоні. Готуємо новий саміт Україна-Балкани, а також запросив Грецію приєднатися до організації глобального саміту миру. Я дякую всім у світі, хто допомагає. Дякую всім, хто працює заради України, заради наших воїнів, щоб у наших сил оборони та безпеки України можливостей діяти ставало тільки більше. Слава Україні! Героям слава. Там Зеленський сказав за активізацію сателітів Російської Федерації. Ну, воно так і виглядає. Ну, я просто не знаю, як люди вони відсікаються чи ні. От, коли, знаєш, там блокування кордону в Польщі, потім так Словаччина, потім щось, ну, румуни, вони специфічні, тому вони то блокували, то не блокували, то блокували, то не блокували. Але, ну, раніше ж такого не було. Я не знаю, чи люди можуть оцінювати це, ну, відповідно, да, що, ну, якби, коли в трьох країнах таке відбувається, це все неспроста. І вчора ми там зачепилися за Угорщиною, того черта, який там що-то почав розповідати про Закарпаття. Потім тепер з'являється інформація від якихось чертей з Румунії про те, що там Радіо Свобода навіть соцопитування провело, там як мешканці Чернівців ставляться до цього? Ну, як вони можуть ставитися, як нормальні люди? Ну, я кажу про те, що
Добре, що президент згадав це, тому що це ж просто свідчить про сплановану інформаційну кампанію на розхитування ситуації з різних боків, причому абсолютно там і політичних, і решта. От. Так що, як там? Ну, вчора Інформаційна відбулася гігієна. зустріч. Ну, президент про це вчора сказав, точніше, в зверненні сказав, але додатково відбулася вчора зустріч Петра Сіятро з Миколою Кулебою та Єрмаком в Ужгороді. Там, до речі, такі фотки Сіятро, як він на вертольоті. Ну, там просто, знаєш, наче кліп реперський знімали, як він прибуває в Ужгород. Але менше з тим. З того, що говорять оглядачі, які займаються темою, то, в принципі, очікувано було, що крига з кресла, значить, потроху. І, в принципі, ті вимоги, які Угорщина нібито висунула Україні, це вже те, що Україна і так виконала. Ну, і ясно, створена там урядова комісія, яка впродовж 10 днів має розглянути якісь питання, які Угорщина має стосовно України. Йдеться про зміни до закону про освіту, але частину, як мінімум частину того, що було озвучено, Україна вже виконала стосовно навчання угорською мовою. І так далі. Це визнає сам Сіятро, що так, дійсно, Україна вже виконала, але пов'язує це вже з політичними процесами всередині Угорщини, що вони не могли просто так різко сказати, що все, ми міняємо політику щодо України. Треба було якийсь такий показати процес, значить, що тепер Сіятро приїде, скаже, що от дивіться, ми домовилися, і Орбан скаже, що ой, да, завдяки мудрій політиці нашого уряду, от ми досягли того, чого хотіли, хоча насправді це вже було, і таку зміну парадигми пов'язують так само з ситуацією в Євросоюзі і з тим, що сам Орбан, він там така персона, в сім'ї не без Орбана, в родині не без Орбана, значить, і йому треба якось повертатися до активної політики всередині Європейського Союзу, і там не без Джорджії Мелоні, прем'єрки італійської, тобто вона комунікатор від Європейського Союзу з Орбаном, і це був ультиматум: або ви міняєте політику щодо України, або ви будете персоною нон-грата. Або грошей не буде. Так, в тому числі, це і мається на увазі. Це економічний союз, в першу чергу. Будемо дивитися, як далі буде розвиватися вся ця історія, тому що це ще 10 днів, потім ще будуть якісь заяви, очевидно. Далі планування зустрічі Орбана з Зеленським. Тобто там це буде все в процесі. Зокрема, Сіятро сказав, що не будуть передавати озброєння, як раніше цього не робили, але надають гуманітарну допомогу, допомагають переселенцям і так далі. Тобто тут якісь такі речі досить очевидні. Так. Подивимось, да, тому що домовились, потім знову виникають якісь. Там це ж не угорські гарантія. політики ще кричали, що нас шантажують, нас примушують змінювати. Так. Не ведіть себе як ідіоти. Так, виходить, що так і є. Завжди можна бути не частиною цього союзу, і тоді ніхто нікого ні до чого не примушує. Власне. Це ж логіка. Це ж треба думати. Ще одна штука. Вчора я щось хотів сказати, але потім забув. Там же ж історія. Це ми продовжуємо рубрику «Міжнародна політика». На вихідних хусіти, значить, влучили в черговий танкер, який йшов Червоним морем
Причому це був танкер з російською нафтою. Я коли прочитав, господі, думаю, ну давайте. Танкер належав під прапором Маршалових островів. Коротше, оця вічна історія, що непонятно, що куди воно йшло і що. Ну, мене насмішило, що це була російська нафта. І я подумав, господі, та спаліть уже один одного просто, і проблема буде вирішена. А потім був нанесений удар по базі армії Сполучених Штатів в Йорданії, де загинули 3 військовослужбовців Сполучених Штатів. Я не знаю, як там Штати, враховуючи те, що вони входять у цю передвиборчу турбулентність, будуть на це реагувати. За логікою мали би жорстко, і вони вже це не перший раз показували. От реакція Байдена на цей інцидент це не назвеш, на цей напад. От. We had a tough day last night. У нас минулої ночі був важкий день на Близькому Сході. Минулої ночі ми втратили 3 відважних солдатів під час атаки на одну з наших баз. І я прошу хвилину мовчання. Ми дамо відповідь. Нехай Бог вас всіх благословить. Якою буде ця відповідь, можна, в принципі, здогадатися. Тут просто, знаєте, я коли, там же ж нічого такого немає. Як немає? 3 людини загинуло. Я маю на увазі, що реакція. Типу, для нас був важкий день, ми втратили 3. А ти такий оцінюєш масштаби війни в Україні, а ми втрачаємо, невідомо скільки за день, точно більше 3. А ви там все досі вирішуєте проблеми на мексиканському кордоні. Поки ми тут на своєму кордоні втрачаємо далеко не 3 за день. Так, значиться так, до нас доєднується, тому що сьогодні вівторок, до нас доєднується наш і ваш улюблений митець Андрій Зелинський. Можна його вже показати людям. Привіт, ти мені вчора дав завдання, але я не так, щоб сильно підготувався, скажу чесно. А мені не дав. Нічого, я тобі зараз просто розповім. Я ж не дав тобі завдання, я просто попередив, ти спитав. Доброго раночку усім. Він мені Доброго погрожував з вечора. Я погрожував. Звісно. Каже, готуйся. Завтра таке буде. В сенсі сьогодні. Ні, я попередив. Це ж не погроза, це попередження просто, що будуть теревенькі, а не купа картинок. Ось і все. Ти якось для чіткого пацика дуже такий тендітний іноді виявляється. А я тендітний чіткий пацик, назвемо це так. З тонкою душевною організацією. Менше з тим. Давай менше про мене. Зрозуміло. Повертаємось до справ. Давайте, якщо на то буде ваша ласка, я хотів би знов розпочати з Балтії і ще раз нагадати про проект, про який я розповідав минулого тижня. Пан Шуня, можна? Ага, дякую. Тобто, дивіться, я сьогодні буду конкретно казати. Це реальна програма. Тобто, я на власному досвіді не перевіряв, але воно так виглядає. Це реальна програма по протезуванню українських військових і не тільки військових. І все, що вам треба тільки зареєструватися там, а потім волонтери з вами зв'язуються і далі увесь процес йде. Тобто, якщо така шкода з вами трапилась, то просто реєструйтесь,
закликаю і сподіваюся, що мені тут дозволять про це казати ще раз і ще раз, бо мені здається, що це дуже важлива штука. Ну, ніхто забороняти точно не буде. Ну, Так тут, що, так, якби, так. що тут коментувати? Ну, тобто я спеціально зробив скріншот, щоб можна було побачити і адресу сайта, там, і як він виглядає. Я сьогодні вже не буду там різні інші скріншоти показувати. Я просто кажу про те, що є такий проєкт у литовських волонтерів, за що їм подяка та шана, звісно. Ну, отаке. Так, сунемо далі. Далі, насправді, ти міг готуватися, не готуватися, але це дійсно така історія, яка і мене здивувала. Просто ти якимось чином, як ти сьогодні казав, я не знав, про що казати. Ну, типу, я творча людина і натхнення не було. А ось учора, коли ти почав про цього Фердінанда Фердінандовича згадувати. Фадея Фадеєвича. Так, ну ні, я ж зрозуміло, що я перекручую. І я такий, а в мене є одна така штука, яка Фабіан мене... Готліб Тадеус, от, згадав. Коротше, це для тих, хто вчорашній етер не дивився, там можете на початок включити, це була рубрика «Хто відкрив Антарктиду» і трошки лекція історика про Беллінсгаузена, вот, который Фабіан Готліб Тадеус, а росіяни його назвали Фадеєм Фадеєвичем. Все, ну це просто пояснення для глядачів. Так, да, ну можливо, я не дуже. Ну, я зараз теж буду так розповідати історію задом наперед трішечки. Тому що в Америці існує такий адмірал Джон Пол Джонс. Існував, який наскільки я існував. пригадую. Так, існував, дійсно. Якого американські морські котики вважають за котика number one. Ну, тобто, це їх легенда, там, ідеал і так далі. Ну, я не бачу, в принципі, в цьому нічого смішного. Ну, у кожного підрозділу і взагалі у кожної людини можуть бути ідеали. Але справа ось в чому. Справа в тому, що цей Джон Пол Джонс колись, коли при Катерині, ну, російській імператриці, була війна з турками, він тут воював. Його присвятили у козаки. Я трішки потім розповім, як я про це дізнався, але справа в тому, що коли ти починаєш копати цю історію, то ти розумієш, що ніякий не адмірал Ушаков побідів флот Турції, а це були козацькі чайки, які, власне, здійснювали диверсійні рейди на турецький флот. Погуглить Сідор Білий, наприклад. Ну, це атаман цієї мікрофлотілії. Тобто, в мене останнім часом це спливає. Тому що що? Тому що тоді ми не мали флота, але всім ну, давали відсіч. Що зараз в нас маленькі морські дрони
і ми загнали кацапів в глухий кут. А як я про це дізнався? Тобто, ну, мене можуть спитати, сказати, що та я перебільшую, там трам-пам-пам, не так вже воно і важливо. Ні. От саме комедне в тому, що дізнався я про це, тому що американська амбасада кожного року, ну зараз вже вона таке не робить, кожного року в день Великої битви, насправді це 25 вересня, наступний день після Дня Незалежності, вона серпня, да, вибачте, так, серпня. Вона влаштовувала подію театралізовану, де от, ну, не скажу, що там прям дуже художньо, але ну, доволі інформативно розповідала про те, як це відбувалося. Тобто кожного року американська амбасада вшановувала момент того, що Джон Пол Джонс, морський котик номер 1, був присвячений у казаки. Доповідь закінчив. Ну, це, ну, я зрозумів, чому ти відрефлексував на вчорашню оповіданку про Беллінсгаузена, де, коротше, етнічний німець під командуванням етнічного француза, який командував флотом, значить, підплив до Антарктиди, а русські придумали собі, що вони її відкрили. Ну, ця історія, вона паралельна з цією. Тому що виходить, що українські козаки під командуванням американського Ні, росіяни він ж не його командував, призначили він навіть. просто був серед них. Під командуванням Ні, дивись, Сідора там була Білого. історія. Чекай, а ну секундочку, лекція в прямому ефірі. Командував Джон він Пол- флотилею однією з. Вот, його покликали, поставили командувати, наскільки я... Так, а ну секунду, зараз я згадаю. Google в помощь. Джон Пол Джонс. До речі, басіст Led Zeppelin хороший. Так, бо там повністю Ну, це співпадає. друга історія. Ми не про це. Його поставили командувати флотилією, послали воювати з турками, призначили його контрадміралом. Ну, типа, що він уважаємий чувак. І от зараз. Значить, лекції історичні наші продовжуються. Джонс навесні 1788 року очолив. Так, давайте я так швидко не зможу перекладати. Вітрильну ескадру в Днепровском лимане. В результате успешных действий эскадры, которая взаимодействовала с грибной флотилией под командованием Насау Зігіна, еще одного русского, кстати, да? Ну, ви ж зауважуєте, будь ласка, всі ці прізвища, и армейскими частями на Кінбурзькій косе, возглавляемыми Суворовым, турецкий флот под Очаковом потерпел серйозне пораження. А потім сказали, що виграв цю битву Насау Зігін. Тобто це була боротьба між двома руськими. Насправді, якщо ти ще трішечки почнеш копати, то ти побачиш, що там не ці командувачі. Сідор Білий, от якщо тобі цікаво, гугли Сідора Білого і українські, чи там, ну я не знаю, англомовні, чи якісь такі джерела. Добре, пане вчителю, але це не в прямому етері. Ну, звісно, швидко так. Ну, я ж швидко. не вчитель, я просто тобі про це кажу. Не знаю, навіщо я вам це розповів, але мені дуже хотілося поділитися з вами цим, бо мені здається, що це, ну, доволі така
Доволі Непогана обична паралель. річ для росіян. По-перше, це треба просто нам всім розуміти, що коли говорять про руський мір, то цей весь руський мір будувався не русскими. Розказувати цю історію про таксі. Ну, це перше. Друге, що ну я ж вже казав, ну давай повернуся до цього. От зараз в нас морські дрони, і для мене це теж паралель, тому що виходить це не вперше, коли начебто в нас нічого нема, але ми б'ємо цілий флот. По-третє, Ну, тут По-третє, нагадує морський котик number one, який навчався в нас тут. Тобто ми не вперше навчаємо військовому ділу, військовій справі світ і Америку. Ну просто не завжди це помічається і треба поважати своє. Ну якось я не дуже вмію в моральні висновки, скажімо так. Мене завжди від цього нудить, від пафосу і так далі. Хоча я розумію, що тут можна було би нагородити зараз такого, що ой-ой-ой. ну я не про мораль, я не зовсім погоджуюся, що тоді у нас не було флоту. Ну, можливо, тоді це не називалося флотом в класичному розумінні, але ці козацькі чайки, які як там борозділі простори, значить, ну вони були впливовим фактором в Чорному морі, принаймні для Турції. Можливо, це не класичний флот, але я нагадаю, що хто будував, коли П'єтр П'єрвий, значить, пробив окно в Європу і почав будувати флот в районі Петербурга. Хто будував всі кораблі? Ви не повірите, але це були полонені, ну, і ув'язнені козаки, які просто знали, як будується корабль. От і все. Ну, на прикладі чайок. Тобто ними керували західні інженери, які знали, як будувати великі кораблі, а не просто там човен довбанка, умовно кажучи, але у них були відповідні навички суднобудування. От. І хто їх будував? Козаки, знову таки. От і вся історія. Ну, так, в нас залишається небагато часу. Я з тобою погоджуюся і не погоджуюся, тому що там ще і англійські технології були, але якщо повертатися до Азовського моря і ось цієї турецької кампанії, то коли ти занурюєшся, ти з'ясовуєш, що Ушаков – це не адмірал-переможець, а той чувак, який, от як в анекдоті, один більярдний шар сломав, а другий Понятно. підкажіть мені це слово. Що, розбив? Зраночку підгальмовую. Ну і власне все. Ну а коли я казав, що чайки це не флот, ну слухай, в нас же катери є. Тобто я мав на увазі, що маленька чайка проти великого фрегата, це ж начебто, ну таке собі, начебто ніщо. Але виявляється, що ні. Виявляється, що в вмілих руках отаке. Так, фіналочка. Фіналочка, картинка тижня. Сьогодні класика жанру. Я вже вам приносив цього художника неодноразово, здається навіть. Ну, може, одноразово. Просто це зовсім свіженьке і мене дуже вразило і важко стриматись. Це Олексій Ревіка.
Я б так Так. сказав, вибачте, в мене тут трішки щось впало. Що впало? Андрію? Да, щось інтернет відвалився. Ну, Схоже. дуже схоже на те. На найцікавішому. Показав картину і нічого не Так. пояснив. Ну, Я не давай, знаю. ну, ще є пару хвилин почекати. Ні, ну там же ж все ясно. Це такий FPV-дрон. Мультикоптерний. Шуня, А. покажи картинку А нам покажи ще раз, картину, Сашком. ще раз, а то я теж не встиг відреагувати. Все, зрозумів. Тільки він як Фенікс, да? Тільки це міни мінометні. От я чую Андрія звук. Я повернувся, я тут вже. Це скиди, Ну, ні, це скиди все-таки дронові. Тобто ви не чули мої коментарі, так? Да? Ні, ми побачили Ну, там тільки зависли, картину, да. а коментарів не Ти чули. назвав ім'я художника і все, і на цьому все. Ага. Ну, давайте я тоді повторюсь. Сам автор назвав цю картину «Дрон Українське небо», але мені Я дуже вгадала майже. сподобалась назва у репості. І от я б її залишив, ну, так просто для презентації. «Небо за нас». Так, класно. Ось така от робота. Вибачте за технічні проблеми, ну, раптово просто. Та вони у всіх бувають, це не від нас залежить. Небо за нас. Ні, ну, робота красива. В цьому разі від мене залежало, я раптом зачинив сторінку і все. Ну буває, це нормально теж. Нічого страшного. Ну, ось в мене на сьогодні, в принципі, усе. Дякую за компанію. Дякую, що вислухали. Бажаю всім гарного дня. Тримайтеся. Дякуємо тобі, дякуємо за дискусію. Ти там не переживай, що у нас різні думки, це якраз нормально. Це якраз Ні, я не глядачам. переймаюся. Все ок, якраз я дуже радий, що ми ось так ось, якщо ви підтримуєте, то я час від часу тоді буду брати на увагу. Не завжди ж багато картинок можна за тиждень не збирати, ти ж теж розумієш. Абсолютно. Тому дякуємо тобі. Побачимося, друзі. Нагадуємо, що ми наближаємося до 9-ї години. Це загальна національна хвилина мовчання в пам'ять про всіх, хто загинув і, на жаль, продовжує гинути на цій війні. Давайте, будь ласка, не забувати, якою ціною нам дається те, щоб наша країна жила. Для того, щоб
дати відповідь на всіх наших загиблих. Нам треба підтримувати Збройні Сили. Ця картина, яку Андрій показав, вона дуже показова. Та українське небо, воно таке. Це означає, що нам треба підтримувати наших військових. Є фонд наш на ЗСУ, тут зараз це великий збір гільзи Залужного, 500 тисяч гривень. Мета 251 300 гривень вже зібрано. Кожен донат в 100 гривень візьме участь в розіграші на таку гільзу з підписом Валерія Залужного. Ну, але зрозуміло, що це не головне. Головне – це зібрати потрібну суму. Так що не стримуйте себе, закидайте. Ми вже подолали цю межу в 50% від цього збору. Це означає, що подолаємо і до всіх 100%. Ну так. Так що долучайтеся. Тільки треба так, долучатись, щоб подолати ту печаль в суму в 500 тисяч, бо ну, я розумію чудово, що вона насправді доволі велика. величенька. Да, доволі величенька. Ну, але ми вже робили це, тому завдяки вам, нашим глядачам, тому я думаю, що справимося цього разу. Так. Ну і далі трохи історії з наших прифронтових міст. Білі Янголи. Білі Янголи в Красногорівці, власне. Получается. Давай, зови. 13. Так, вам один. Пожилі люди, вон бабушка йде, зараз дамо гуманітарочку. Зараз з підвала людей крикнемо, зараз позовемо. Так, це 50-й дом. Да. Все, осталось 22-й получить. Да. Как, сидим, трясемся. Богу молимся. Эти последние дни прям сильно. Бесконечная ГГ. Хочется тишины и покоя. А лечь у кровати в себе и поспать. А не так, как спим у подвалах в этих, если у меня 3 операции онко. Мне тяжело это все. Ну а что сделаешь? Кто жил, у каждого свое отделение. Вот это такая, вот буржуйка. Буржуйка закрытая, очень шумно. Ну, что сделаешь, война есть война, а хочется мира. За подъездом смотрели, все окна забитые были. А сейчас вчера зашла в свою квартиру, все в инее, с фонариком, темнушь, окна забиты, кактусы стоят мои. Все блестит красиво. У меня штук 60 цветов, наверное, было. Сейчас последний замерзают. Как Бог даст, все будет хорошо, все будет хорошо. Ангела-хранителя вам, берегите себя. Спасибо. Еще один день. Дрова пиляю, в деревья попадают снаряды, и ветки, там, стволы, вот это самое, пиляли, и, ну, попадали. Недалеко прилеты были, осколки, это самое. Мы за дерево, на землю, утихло, дальше это саме. Ось такі купи дров. Це те, що насікло снарядами та ураганами. Поліцейські подали сигнал людям для того, щоб вони вийшли. Ось таке. Бо артилерійський обстріл триває і зараз у сусідні двори вже прилітало. Треба швидко пересікати відкриті ділянки місцевості. Вони виглядають приблизно ось так от. Куда еще прилетело? Больше, к соседям сегодня утром. Куда? К соседям. Ну там в аллее. Я здесь была на кухне, окно посыпалось сюда. Там шарахнуло, я успела
в этот уголок выскочить. В общем, не знаю. Дай еще. Нас визивають люди. Ми реєструємо, якщо є пошкодження домівок. Також буває, нам трапляються, попадаються снаряди, які зайшли в будинок. Бойової частини немає. Бойова частина був прильот, пошкодив будинок. Це хвостовик, який зайшов під фундамент і залишився там. Держайте, хорошо. Все, счастливо. Спасибо, Рис. Оце 3 дня нормально, так тихенько, а то було дуже-дуже було. Ходимо, це ж бачите, людей немає. Вони утром встали, побігли, курочки там, печка, ну як, знаєте як, по-домашньому все, а потім приходять на ніч ночувати. І це ви в підвалах пишете? Ні, вдома. Господь роздавав своїм дітям найкращі безцінні дари. Роздавши усі, він підвівся із крону святого свого, та ось у кутку він помітив, що донечка плаче його. «Дитина, ти хто? Чого плачеш?» Підходячи, батько пита. «А я Україна і бачу, що стоне страждена земля. Чого ж ти раніше до мене, дитина моя, не пішла? Таланти усі вже забрали. Стривай, що робить, знаю я. У мене є дар дуже цінний, прославить тебе на весь світ, моя чарівна Україно. Хай знає увесь славний рід, що твій дар від Господа пісня, українська народна ясна». І дівчинка, взявши ту пісню, клонившись, додому пішла. Ну, Так. я Так. після такого нічого не можу говорити. Якщо маєте можливість хоч якусь людину вмовити виїхати з прифронтової території, вмовляйте. Ну, це да. Тут, єдине, що можна додати з цього приводу. У нас є ще евакуація. Я просто, знаєш, думаю, от зараз сижу, думаю, показувати, не показувати, показувати, не показувати. Ну, що не показувати? Чи показувати? В продовження теми також білі Янголи, евакуація хлопчика з Торецька. Б'ють кабами практично цілодобово, лунають вибухи, в місті немає води, світло постійно відключають, газу немає, і з наступанням холодів люди стали звертатися. Когда мы вывезем ребенка, Разрушили, сделали окна, двери, еще сильнее разрушили. эта улица, поверьте, Снова сделали, заделали эти дома окна, все двери. А этот раз уже так сделали, что все повылетало, все побилось, все поломалось. Постреливали далеко, бывает близко стреляли, в подвал бежали. Но потом по вечерам. Было страшно только по вечерам, что не стреляли. По вечерам, когда темно, да, смотрели? Ну да. У нас же в зале USB плитой забита, там вообще темнота. Везде свет горит, бывает пауэрбанк включаем, как светил. Раньше ж так было, постреляли сильно, месяц-два проходит, потом отпускают. Раньше ж не так сильно было. Блин, я мечтаю жить в такой тишине, чтобы не стрелять. Вообще жить хорошо, нормально, как раньше. Вот так как-то. Ты был хоть раз в Большом кинотеатре? Нет. Хотел бы побывать? Может, да. Все, тогда мы будем сейчас одевать на тебя бронежилет, каску. Ты не боишься? Нет.
Оранжевые такие. Вон, смотри, вон лежат, видишь? Сейчас бронежилет, каску оденем и будем тебя вывозить. Не боишься? Нет. Нет? Скажи, я храбрый. Дядя, веселый? Нет. Во. Глаз? Глаз? Як це назвати? А ну, як? І, звісно, таке не можна показувати. Та нікому таке не можна показувати, а цей хлопчик не має так жити. Ну, це да. Ну, нема тут про що говорити. Ну, можливо, хоч великий кінотеатр побачить. Не знаю, в якому місті, хоча зараз в кінотеатри теж так ходити. Така собі історія, враховуючи їхню увагу до торгівельно-розважальних центрів в різних містах. Так, там, чекай, пишуть в чаті. Про Севастопольський парк в Дніпрі. Ну, у нас він дійсно був, він є. Я знаю, що ведуться з матросом Кошкою. Да. По-перше, там же ж всі ці бюсти поприбирали, всяких цих діячів, в тому числі і матроса Кошку, який, звісно, був українцем. Я знаю, що ведуться дискусії, як його там декомунізувати, дерусифікувати, ну, коротше, поміняти назву. Знаю людей, які ініціюють всі питання, тому я думаю, що враховуючи те, як у нас масово все було декомунізовано і дерусифіковано, я думаю, що питання з Севастопольським парком також буде вирішено. Що можемо зробити ми? Що можемо зробити ми? Ми з вами можемо... Так, давайте так. Це була тільки що історія, звісно, що мені хотілося розплакатися. А тепер трошечки оці наші хвилі емоційні перейдемо в позитивну площину. Є 11-річна дівчинка, яка читає вірші для військових. Так вона собі придумала. Ну, не без мами, звісно, давайте будемо чесними. От, але щось позитивне в русло давайте якесь зайдемо. Щотижня на офіційній сторінці 124-ї окремої бригади територіальної оборони публікують відеозаписи з патріотичними віршами. Їх читає 11-річна Уляна Черко з Херсонщини. Дякую захиснику за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічає, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини. Пірнаю часто сни казкові, я дякую захисникові. Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будення у свято, п'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє. На рідну Херсонщину родина Уляни повернулась півроку тому. До того тимчасово проживали в Одесі. Читання віршів – її хобі, розповідає дівчинка. Ми з мамою вчили перший віршик, і мені сподобалося, я почала вчити їх. Мама знаходить в інтернеті, а я вибираю серед трьох. В яких це соцмережах можна побачити? Фейсбук, може і Тік-Ток, я не знаю, де мама викладає. Також викладаю 124-й бригаді в Тік-Токі. Коли тимчасово жили в Одесі, у школі дали завдання вивчити вірш. Уляна обрала поезію про Херсон, розповідає її мати Олена. Відтоді дівчинка почала вчити патріотичні вірші. Взагалі поезія їй сподобалась ще у 3-річному віці. Уляни десь було 3 рочки, і ми казки читали, але їй дуже не подобались казки. Ми спробували вірші. Вона запам'ятовувала швидко. Швиденько так, і потім ходила і розповідала. І з цього пішло, з 3 років ми розповідаємо вірші.
Хлопцям допомагаємо підтримувати бойовий дух, щоб не падали, щоб перемога була наша. От. Так дитинка підтримує їх. З Уляною та її мамою познайомились у грудні 2023 року, розповідає Сергій Сергієв. Це було в рамках ініціативи керівництва. Ми хотіли подарувати подарунки дітям, але не просто так, а за віршики. І одна із бажаючих була якраз саме Уляна і її мама. І це було приблизно перед Різдвом, десь так. Тоді перший раз ми записали Уляну, дуже сподобався нам віршик, він був дуже емоційний. Ми вийшли на маму і домовились. І з того часу регулярно записуємо віршики. Нашим хлопцям дуже сильно подобається, піднімаємо моральний дух. На офіційній сторінці 124-ї окремої бригади територіальної оборони в соціальній мережі опублікували близько десятка відеозаписів, на яких Уляна читає вірші. На знак вдячності військовослужбовці подарували дівчинці прапор України зі своїми підписами, розповів Сергій. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина. Ну, класно, є куди енергію подіти. Я думаю, що військовим точно приємно. Ну, так. Сплю в своїй постелі. Цей, каже, казки не подобалися, а вірші зайшли. Ну, кому що подобається. Ну, Це так, а що, індивідуально, вполне собі так. може бути. Так, друзі, нехороша інформація, нехороша ранкова інформація. Знову-таки з Мирнограда, що вони до нього причепилися, не зовсім я розумію. Ну, але що тут розуміти? От захотіли стріляти по Мирнограду і тероризують його вже 4-й день виходить. На жаль, одна людина загинула, одна поранена внаслідок нічного удару по Мирнограду, повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Поцілили ракетою, ви пам'ятаєте повідомлення повітряних сил С-300, запускали в Донецькій області, очевидно, що це воно. Поцілили ракетою у прибудову до готелю. На момент удару в готелі перебували близько 30 людей. Ну, на щастя, вони не постраждали, але пошкоджено 3 будинки, 3 автомобілі. Але люди в готелі не постраждали, проте одна людина загинула, одна поранена. Ну, от Мирноград зараз живе під терором. Будемо називати речі своїми іменами. Ну, от ще на ранок була інформація також, вже зараз є трохи з уточненням від харківського очільника обласної адміністрації Олега Синігубова. Вчора вночі окупанти застосували мінімум 6 шахедів у місті Зміїний Чугуївського району. Зміїв, перепрошую, господи, заговорилася. У місті Зміїв Чугуївського району пошкоджене цивільне підприємство та приватні житлові будинки. Зазнали поранень чоловіки 52 та 61 року. Перший госпіталізований, стан середній, другий отримав допомогу на місці. От така є також інформація. Просто вона була з самого ранку, а це вже трохи з уточненням, скажімо так. Ну і на Київщині також уламки дрона впали на територію одного з підприємств, виникла пожежа, пошкоджено адмінбудівлю, ангар та 3 автівки. Це вже повідомлення від Національної поліції. Так, що, будемо завершувати сьогодні? Так. Будемо завершувати, але на сам кінець я вам просто текст зачитаю. Значить, є ще один портал, він дуже інтересний. Це почти як ЧП Севастополь, тільки інакше. Вот. Він Бледгород какой-нибудь? Ні, він називається «Горизонтальна Росія». Щоб це не означало. Так, але повідомлення цікаве. Значить, карельські активісти попросили ЦВК Росії оформити виборчі бюлетені на національних мовах. От,
такою пропозицією перед виборами президента 15-17 березня, значить, виступили члени движения карельському язику «Офіційний статус в Карелії». Нічого Я собі, думаю, це прям прояв національного національної самоідентичності і, можна сказати, національного сепаратизму в рамках Росії. в заявлении авторы подчеркнули, что по закону карелы и вепсы имеют право на использование бюллетеней на языке коренных народов Карелии. Ну хай стараються, звісно. Я не думаю, що у них щось вийде, але якби у них, знаєш, в усіх цих, я ж розповідав вже історію про цього, в шахи грав, а там русський. Я йому пишу, що я з русскими не граю, а він каже, так я татарин. Я кажу, коли у тебе на аватарці буде татарський прапор, тоді поговоримо. Папа. Якби вони всі одночасно в усіх цих національних республіках виступили, це було б цікавіше, а так я думаю, що воно піде в нікуди. Я не сумніваюсь. На цій ноті, я думаю, що ми кажемо вам папа. Нагадую на сам кінець, як завжди, що збір на ЗСУ триває і поза етером. Вчора, до речі, під етером писали там, що я живу в такому-то часовому поясі, дивлюсь вас з запізненням, задонейтив. Молодці, отак і робіть. Всі ці збори, вони працюють 24/7. Якщо у вас після того, як ви задонейтили на збір на ЗСУ, є можливість підтримати наш журналістський проект, ми вам будемо вдячні. Найпростіший шлях – це стати нашим патроном на Патреоні. І якщо вам більше подобається кава, то ще є платформа Buy Me a Coffee. Тому не стримуйте себе. Дякуємо, що були з нами. Побачимось. Ой, 200-очка прилетіла. Дякуємо. Дякуємо кожному, хто донейтив. На сьогодні все. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.